Вибухом в котельні знесло стіни та пошкодило дах. Відновленням будівлі займаються співробітники Іванівської школи та батьки школярів. Ліпимо, бачите, котел, строй. Скільки часу потрібно, щоб відновити конструкцію? Сьогодні вечором буде вже горіти. Котел топили вугіллям. Опалював пристрій Іванівську школу та дитсадок. Заклади знаходяться в одній будівлі на вулиці Шкільній. Іванівська загальноосвітня школа опалювалася за допомогою котла, який нині не працює. Директорка школи Людмила Іщенко телефоном сказала, що з журналістами спілкуватись не буде. Нині двері закладу зачинені. Селяни розповідають, керівництво школи відправило дітей на канікули. Інформацію підтверджують і самі школярі. У нас зараз весняні канікули, весною ми будемо вчитися за ці канікули. Нам говорили, що світ виключили, а той, який там був на сміні, він виключив рубільник і пішов додому, щоб це не нагрілося котел, все убрало туди. А потім, коли прийшов, світ включили, а рубільник, оказується, був несправний, включився і взорвався котел. Вони мають право по законодавству переносити, змінювати режим роботи закладу. Тому там є відповідні накази, вони сьогодні нам надали інформацію всю, повідомили нас сьогодні, вчора вечором відправили нам повідомлення, всі накази про те, що на момент виконання робіт по відновленню котельні, роботи котельні і відновлення опалювального опалення в закладі, на тиждень вони зробили канікули. Пенсіонер Володимир Марчук розповідає, як у 90-ті роки котельню встановлювали. Говорить, роботи з відновлення котельні тривають 3 дні. Світ тух. То потух, то загорівся, то потух, то загорівся. І скоплення газу, і фахнув. Ремонт котельні виконується за гроші Нечаянської громади. Про обставини вибуху запитали голову Миколу Вівчара. Прямих відповідей на запитання журналістів чоловік уникає. Ви бачите, що там відбувається, бачите, да? Уголовне діло відкрите? Відкрите. Міліція розслідування веде? Веде. Все. Більше я нічого вам не можу сказати. Як буде уголовне діло, знайдуть винних і тоді будуть винні наказані. Все, я вам сказав, більше вам нічого говорити не буду. Дякую, до побачення, звиняйте. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.